Справжня, талановита і надзвичайна. Саме так описує юну співачку і учасницю телепроєкту «Голос діти» Івану Решко її перший викладач Ігор Білик. Нещодавно Іванна презентувала нову пісню і кліп з одноіменною назвою «Повені». Пісня і кліп – спільне творіння Іванни та столичного композитора, музиканта, саунд-продюсера Тимофія Решетько. Це відбувалось просто неймовірно. Дуже багато людей залишилось за кадром. На презентації Іванна привідкрила лаштунки і трохи розповіла про свою участь у конкурсі «Голос діти». Також поділилася з присутніми подробицями створення дебютної пісні. Це було якось так неочікувано. Я просто сиділа на уроці і до мене прийшло натхнення. І ось я вирішила записати текст, записала і так вийшла пісня. Залишатися собою у вирії життя шоу-бізнесу їй допомагають її друзі і близькі. Вони повсякчас її підтримують і в перемогах, і невдачах. Дуже непросто весь час бути на вершині. Навіть цей кліп – це вершина, але після цього кліпу не даєш життя. Вона співає душею. І ту пісню, яку ми сьогодні чули, це виважено. Тут кожне слово виважене. Тому що я бачила, коли вона цю пісню писала. Я бачила, якому вона була стані. Я бачила, що вона відчувала. Про плани на майбутнє юна Іванна говорить неохоче. Каже, що головна мета в житті – бути співачкою. А хочу, щоб мої пісні, вони достукались до сердечка кожної людини. І щоб, можливо, навіть текст пісні давав вихід людям з якоїсь ситуації. Привітати з дебютом і підтримати Іванку прийшло багато гостей та шанувальників її таланту.